Якщо ми залишимось батьківщиною і діаспорою, ми нікуди не пройдемо. Це має бути абсолютно інша сутність. Що таке світове українство? Як воно, що його поєднує? Яка ідентичність його поєднує? Це ж не фольклорна ідентичність, так, правда? А яка тоді ідентичність? А за що ми боремось? А що є нашою спільною метою? Яка мета нас об'єднує? А що ми готові пожертвувати? Крім, звичайно, грошей за те, щоб ми йшли вперед.